Велика могуча річка Дніпро, наше рідне водойміще, цвіте та замулюється з кожним роком все більше. Чи є можливість його врятувати? Запитаємо у гостя, який прийшов до нашої студії. Це завідувач кафедрою водних біоресурсів та аквакультури Дніпропетровського державного агротехнічного університету, професор, еколог та іхтіолог Роман Новіцький. Доброго дня, дуже рада бачити вас у нашій студії. Пане Романе, насправді річка Дніпро така велика, вона могутня, вона наша улюблена, вона у нас взагалі це візитівка нашої країни. І ось так, на жаль, але з кожним роком ми бачимо все гірший стан цієї річки. І ось цвітіння, воно повинно бути, так, але воно не таке, яким було там 20 років тому, там, чи 30. Це зовсім інше цвітіння. Ми всі бачимо, чуємо той сморід, який йде від річки. І ось якраз найбільше питання, яке хвилює усіх мешканців нашої країни, що це таке і що з цим можна зробити? Перш за все, треба зазначити, що навколо Дніпра дуже багато потужних великих міст і, як то кажуть, таких технічних промислових агломерацій. І в води Дніпра попадає дуже багато різноманітних забруднювачів. Дуже потужний вплив на води нашої ріки, наприклад, мийних засобів. Величезна кількість стічних вод, величезна кількість гербіцидів, пестицидів. Відомо, що, наприклад, 1 грам якогось порошку або гербіциду, який там, чи мийного засобу, який, наприклад, попадає у Дніпро, фосфата чи нітрата, він може викликати до життя понад кілограм і навіть 2 кілограми сині-зелених водоростів. Те, що ми бачимо останні роки, це комплексний такий фактор. Зміна клімату, величезні забруднювачі. Сині-зеленим водоростям дуже комфортно, і вони розвиваються десятками, тисячами тонн у наших водосховищах. Ну, дуже цікавий такий момент, що в цьому році, до речі, не так погано, як було, наприклад, в тому чи позаминулому. А з чим це пов'язано? Чому так? Ну, по-перше, мабуть, із-за того, що трошки більша була проточність. Тобто, коли є проточність, то менше розвиваються сині-зелених водоростів. Мабуть, трошки менше попадало різноманітних полютантів. Угу. А проточність від чого? Вона ж все одно постійно повинна бути. Чому один рік більшою вона може бути, а в наступний рік меншою? Ну, якщо ви пам'ятаєте, 2006-2009 рік, коли нас засипало снігом майже з головою, ми отримували дуже багато різноманітних опадів. Так. Ці опади тануть, і від цього води прибуває. Працюють греблі, відкривають свої шандори, і постійно є течія. Ми знаходимося у степовій зоні, для нас дощик – це свято. Так. Ми вже третій місяць чекаємо якоїсь грози, гарної щось там, щоб погриміло. А десь дощі йдуть кожного дня. І якщо Дніпро брати, це ж дуже велика річка, там десь йдуть дощі, там десь прибуває водичка, і цю водичку треба пропускати по каскаду водосховищ. Угу. І постійно працюють ці греблі, постійно є течія. Угу. Тобто можна сказати, що людина, вона все зробила для того, щоб замулити, забруднити річку. І, мабуть, від тих річок, які впадають у Дніпро, теж багато чого залежить. Насправді ми всі знаємо, от Оріль, так, яка була чиста річка, зараз ми вже теж помічаємо, що ось те саме цвітіння, те, що було з Дніпром, те, що сталося, теж відбувається із такими чистими, нібито, ну, на перший погляд, коли ми знали про ці річки раніше, так, зараз вже те ж саме стається із притоками Дніпра. Це проблема на сьогоднішній день. І чи можна якось її вирішити? Що повинно бути? Чи, можливо, державні програми? Чи, можливо, законити так якось на законному рівні, щоб справді люди розуміли, що вони роблять і як це вплине через 50 років? Ми ж залишимось взагалі без водоймища.
те, що Дніпро був перетворений на таку систему замкнену побудовами різноманітних гребель, зарегульованим, це великий мінус. Дніпро має величезну таку басейнову структуру, тобто багато річок дають йому свої води. Наприклад, тільки у нас в Дніпропетровській області нараховується понад 216 річок, які довше 10 кілометрів. І фактично всі вони живлять так чи інакше наш Дніпро. Звичайно, будь-які проблеми малих річок моментально відображаються на проблемах Дніпра. І я думаю, що всі, ну, всім вдалося хоч чуть-чуть, хоч трошечки відпочити на морі, на Азовському, і побачили, скільки там медуз. А так, Дніпро, медузи особливо. І малі річки пов'язані прямо. Дуже мало в цьому і минулому році стоків саме прісної води було в Азовське море. Солоність Азовського моря, мінералізація Азовського моря різко змінилась у більшу сторону. І це дуже сподобалось медузам. Тобто так. Навіть із-за того, що мало було води, яка потрапляла в Азовське море, ми отримали отаке от нашестя медуз. Чорне море вже цвіте. Тобто ми в Одесі помітили, що дуже багато було водоростей. Те, чого раніше ніхто ніколи не бачив. Тобто це взагалі така ситуація, як то кажуть, ну, останні роки тільки відбуваються. Не було раніше. Теж, мабуть, пов'язано це з таким, з тим, що Дніпро замулений і теж є проблема. Ну, якщо брати просто слово замуленість, то нічого страшного. Ну, добре, не замуленість, забруднення, а все решта, забруднення. Так, от, теплове забруднення. Забруднення буває різноманітне. І тих же синьо-зелених водоростів дуже багато. Вони є прісноводні, є морські. І знову ж таки, це все вказує на те, що з нашою планетою відбуваються якісь зміни. Теплові зміни, якісь кліматичні зміни. І, на превеликий жаль, це буде не один рік, не два, навіть не три. Якщо ми бачимо, що буде ставати гірше, то чи можна врегулювати якимось чином зараз вже, аби потім не отримати більших проблем? Ну, знову ж таки, треба обов'язково розуміти, що можна діяти локально, можна діяти глобально. Що ми можемо зробити на обласному або регіональному рівні? По-перше, приймати різноманітні програми, цільові програми. Наприклад, запобігання змінам клімату. З боротьбою з різноманітними чужорідними видами. Із забороною, наприклад, фосфатвмісних мийних речовин. Ви ж бачите, скільки у нас мийок різноманітних автомобільних. Мені дуже, до речі, цікаво заходити в магазин, дивитися, які мийні засоби беруть домогосподарки. І приємно бачити, що в останні кілька років більше перевагу беруть саме безфосфатним мийним засобом. Тобто, якщо немає фосфату, немає такої от бурхливої так, вспишки чисельності синьо-зелених водоростів. Якщо ми будемо на рівні міському, на рівні обласному, на рівні всеукраїнському підтримувати от такі от заходи потрошки, там заборонити, там не можна, там треба дивитися, то я думаю, що буде очищуватися і ріка, і її басейн. І ще дуже великою проблемою є те, що наші малі річки Мокра Сура, Камишевата Сура, Кільчень, Саксагані, тому подібні, вони ще перекриті дамбами і перетворені замість річки в ставки. Звичайно ж таки, це води Дніпру нашому не додає. Такі дамби повинні бути зняті. А чи можна їх зняти? Ну, от я якраз і хотіла запитати, чи на це треба робити, мабуть, на державному рівні, щоб все це було централізовано, хоча б потрошки відчиняти, і щоб річка наповнювалася все ж. Бо ми, насправді, чекаємо дуже страшних змін. І про це теж говорять і екологи, що найближчі 50-70 років будуть серйозні проблеми. Величезною проблемою є те, що, наприклад, люди хочуть комфорту. Вони хочуть побудуватися чомусь аж так, щоб до води було 2 метри. Люди хочуть провести собі водичку, щоб можна було заїжджати якимось катером прямо у гараж. І це можна спостерігати на тій же Орілі, де дуже багато таких відводів, таких копанок, які теж забирають воду у Орілі. Ви бачите, яка глибина зараз нашої річки. Дуже багато будують дачних будиночків, котеджів, які стоять майже на воді. Це заборонено. Це і по законодавству, і по водному кодексу. І поки що ми не бачимо боротьби от з такими от порушеннями.
Якщо всі будуть розуміти, що треба за 150 метрів мінімум будуватися, то я думаю, що річки буде легше. Та хоча б так, звісно, люди повинні хоча б розуміти. Звісно, хотілося б, це було б приємно, але можна зробити в себе своє водоймище. Ну, я маю на увазі, там, не знаю, басейн чи щось іще, і все. Тобто це те, що робить увесь цивілізований світ. І дуже шкода, що у нас постійно відбуваються такі от порушення, і на які не звертається увага, і потім, врешті-решт, ми ж самі будемо страждати від того. Чи відомо вам зараз, які програми працюють? Тобто, ми зараз поговорили про те, що хотілося б. А чи є програми, які вже працюють і працюють активно? Якщо брати наш регіон, то доволі багато програм, які працюють саме от по водним ресурсам. Ну, перш за все, це комплексна програма екологічної безпеки та запобігання змінам клімату. Вона розрахована з 16 по 2025 рік. І фактично, якщо ви бачите розчистку водойм різноманітними пристосуваннями, якщо ви бачите зариблення водойм, це якраз під егідою цієї програми. Тобто вона працює. Тут же під цією програмою, наприклад, боротьба з розповсюдженням стихійних звалищ і з твердими побутовими відходами. Тобто, фактично, у нас кілька таких програм в регіоні є. І по допомозі там кривбасу, по подоланню там техногенних наслідків. Тобто, вони є. І є всеукраїнські програми, які теж розраховані. Але, знову ж таки, програма – це одне, а те, як люди виконують, люди дотримуються, це абсолютно інше. Тобто можна навіть саме краще придумати, що воно повинно бути, і не виконувати його. Звичайно, так. Треба, щоб все діяло і все працювало. Звичайно, тут нема більше варіантів. Інакше ми нічого не зробимо. З приводу питної води, колись з Дніпра можна було воду пити. Зараз ми отримуємо питну воду, але вона використовується як технічна, і мало хто її зараз може пити. Чи є вірогідність того, що Дніпро поверне той статус питної води? До речі, продовжуючи те питання, яке було тільки-но, у нас навіть є у регіоні програма, яка називається «Питна вода Дніпропетровщини». І, до речі, ця програма якраз закінчилася в цьому році, буквально в серпні місяці. Я думаю, що місцева влада продовжить термін дії такої потрібної програми. Природа і водні екосистеми, вони достатньо легко можуть самоочищуватися. Якщо не буде впливу, то Дніпро стане чистим за 3-4-5 років, якщо не буде впливу. Якщо ми будемо його добивати, то він ніколи не очиститься. Тобто, фактично, місця, от, наприклад, якщо подивитись Чорнобильський заповідник, наскільки швидко там з'явилися тварини, наскільки швидко очистилась там річка. Так, є забруднення радіоактивне, але, знову ж таки, фауна. Природі було так, як відпочити. Так, так. Вже все там розвивається, і дуже непогано себе почувають і тварини, так, і рослини, і все дуже так буйно цвіте і росте. З приводу того, як це зробити з Дніпром, з річкою, то я навіть собі не уявляю, бо і заводи, і усе працює. Насправді це, мабуть, майже неможливо. Чи все ж, як ви думаєте, чи все ж можна зробити так, щоб річку залишити в спокої? Нам потрібно брати приклад з розвинених європейських країн. Дуже такий гарний приклад – це як німцям вдалося відродити споплюжений Рейн. Були заборонені викиди оборотних вод, були заборонені забруднюючі речовини, які викидались. Було потрачено дуже багато коштів, але результатом стало те, що в чистий Рейн повернувся лосось. І це було дуже велике досягнення. Фактично можна будувати заводи, які використовують воду, наприклад, не беручи її постійно з Дніпра, а використовуючи оборотну, яка постійно використовується. Звичайно ж таки, якщо навіть подивитися на наше місто, місто у нас будувалося навколо заводів.
Тобто спочатку ставили металургійний гігант, а потім розросталося місто. І виходить так, що у нас в центрі міста виходять такі потужні виробництва, які дуже є потужними забруднювачами. Звичайно, треба думати, що нам вигідніше – жити у чистій природі, але все ж таки або заробляти кошти. Ми можемо заробити багато коштів, але не вижити у майбутньому. Тому треба думати, треба так, щоб було безболезненно це все впроваджувати. А, пане Романе, яка зараз найбільша загроза для річки Дніпро на сьогоднішній день? Ну, якщо так казати, то людина. Людина з її впливом, людина з її дуже часто таким жаждою наживи і тому подібне. Всі моменти впливу ми дуже часто називаємо антропогенними, тобто викликаними саме людиною. Це аварії, це різноманітні розливи нафти, знову ж таки приклад того ж корабля біля Одеси. Так? Це знову ж таки помилка людини. Природа сама себе відновить, але дуже гарно це буде, коли людина буде їй допомагати. Ну, ми на це будемо всі сподіватися. Я дуже дякую вам, що ви прийшли до нашої студії, розклали по поличкам усе, що можливо. І дуже добре, що ми побачили, і вихід є, він може бути, але треба зробити усе можливе для того, щоб цей вихід став реальністю, щоб це було не лише на папері і в думках деяких, я повторю, деяких людей, бо не всі хочуть і погоджуються з цим, щоб це справді стало дійсністю, щоб ми могли насолоджуватись питною водою Дніпра, щоб ми могли її пити врешті-решт, бо що ж інакше тоді, як ми будемо себе почувати? Ми будемо себе іншими людьми почувати, якщо у нас буде чиста річка. Дуже дякую, що прийшли. Сподіваюся ще вас побачити у нашій студії, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.